Для того, аби допомогти молодим людям розібратися в собі і знайти сили протистояти тому, що готує майбутнє, громадська організація «Маріупольська спілка молоді» організовує літні табори. Це проєкт орієнтований на молодь, котра проживає в місті Мукачево, Мукачевському районі. Це як молодь, котра є місцевою, так і ті, хто у зв'язку з повномасштабним вторгненням були вимушені переїхати в нову громаду. Головна ідея всіх наших ініціатив в тому, щоб потерушувати молодь. Зараз по всім дослідженням молоді саме не вистачає живого спілкування. Вони втратили друзів, хтось поїхав за кордон, хтось переїхав в нові громади. І всі звикли обмінювати смайликами, мемчиками і вже трошки забувають, як це розмовляти голосом через рот. Тому для нас важливо їх об'єднати. Головною метою табору є об'єднати молодь навколо реалізації спільних проєктів, живого вербального спілкування та обміну думками. Крім того, спільний простір дозволить молоді з числа внутрішньопереміщених осіб інтегруватися у громаду, де ті зараз проживають. І, звісно, 24/7 безлімітне спілкування в офлайн-режимі з настольними іграми, всім, чим буде цікаво молоді. Зараз ці табори плануються по 4 дні, будуть вони відбуватись в Мукачевському районі. На виїзній локації. Чимало українців сьогодні відчули на собі жахи війни та не здатні впоратися з емоціями, що викликають трагічні та жахливі події. Тому у таборі з молодими хлопцями та дівчатами працюватиме кваліфікована психологиня. Ми будемо розбирати, що таке емоції, як вони проявляються, яких можна і треба проявляти, що це не страшно, це є нормально. Кожна людина в незалежності від статі має право на емоції будь-які. Попередньо планується провести 3 зміни по 15 учасників, аби спеціалісти мали змогу попрацювати з кожним з учасників та надати необхідну допомогу та підтримати як фізично, так і морально. Залучаємо ми дуже крутих тренерів, котрі мають величезний досвід роботи саме з молоддю. Вони організовують безліч таборів, обмін досвідом, як в нашій країні приймаючи, так і за кордоном. Мають величезний досвід роботи саме з дітьми, які постраждали від війни, з молоддю, котра хоче розвиватись, прагне до якихось змін. Тому вони готують таку неймовірно насичену круту програму. Громадська організація релокувалася до Мукачева з Маріуполя, де реалізовувала схожі ініціативи. Сама громадська організація має досвід роботи вже більше 25 років. І в Маріуполі якраз під час вже війни з 2014 року була розбудована система центрів підтримки родини, молодіжних центрів, які також сприяли тому, щоб молодь інтегрувалась, молодь розвивалась, здобувала нові навички та знання. І це був такий успішний проєкт. По закінченню проєкту він перейшов під керування муніципалітету і продовжив своє життя до повномасштабного вторгнення. Перша зміна табору стартує вже 29 липня.